При відмінюванні особових займенників третьої відміни він, вона, воно, вони. Після прийменників та ворудному відмінку з'являється початковий звук н. Займенники він-воно. Чоловічого і середнього роду відмінюються однаково. Наземний хто? Він воно. Родовий кого? Його. Давальний. Кому? Йому. Знахідний. Кого? Його. Орудний. Ким? Ним. Місцевий. На кому? На ньому. Займенник жіночого роду. Вона. Хто? Вона. Кого? Її? Кому? Їй? Кого її? Ким нею, на кому на ній? Займенник вони множина. Хто вони? Кого їх? Кому їм? Кого їх? Ким ними? На кому на них?